вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». IT-сфера сьогодні у фокусі нашої програми, адже це галузь, яка одна із життєзабезпечуючих, бюджетонаповнюючих і вкрай важливих для економіки воєнного часу. І Закарпаттю в цьому плані є чим пишатися. Адже запрацював 2 місяці у нас у краї IT-кластер. І саме про перші результати і здобутки ми спілкуємося із заступником голови Закарпатської обласної військової адміністрації Олександром Пацканом. Вітаю. Доброго дня. Що ж, власне, почнемо з того, що ж таке IT-кластер, що це за спільнота, аби людина, яка не є фахівцем в IT-сфері, було зрозуміло, що ж це таке, як, з чим його їдять? Ну, якщо брати простими словами, IT-кластер – це об'єднання фізичних, юридичних осіб в таку асоціацію, яка би могла вирішувати потім проблеми IT-фахівців в IT-галузі. І на Закарпатті хочу сказати, що дуже було багато намагань створити IT-кластер, але зараз от по багатьом рокам нам вдалося, і 5 квітня IT-кластер запрацював на Закарпатті. Власне, хто може стати учасником IT-кластеру? Чи є вже у вас певні заявки? Знаю, що їх поступає багато. Як це працює? Як опрацьовується? Хто має доступ до цього? Ну, в цю асоціацію входить 12 засновних. Це великі IT-компанії, які фактично відомі на весь світ. Вони зараз знаходяться тут на Закарпатті, і ми разом, тобто вони разом з ОВА, вирішили на початках, коли почалася війна, створити таку асоціацію, яка могла би вирішувати питання, які тут у них появилися з того моменту, як вони переїхали до нас під час війни. Тому що ми прекрасно розуміємо, що війна нас заставила їх переїхати в безпечні регіони. І в них накопилося дуже багато питань, почалося до нас багато дзвінків, а де розмістити наш офіс, а де нас поселити, а появилося питання з бронюванням, а що нам робити. І ми зрозуміли, що таким великим комом ми це не зможемо обробити. Тому була така ідея, ми запросили IT-компанії, керівників IT-компанії до себе. І разом з Віктором Федоровичем Микитою, який десь ініціював створення цього кластеру, ми вирішили, що запропонувати їм, давайте створимо таку спільноту, яка би могла мати представництво, тому що ми не могли почути всіх IT-фахівців, тому що один подзвонив, другий подзвонив, третій подзвонив. І ми вирішили так, що нехай буде IT-кластер, ОВА і спільнота. Ми будемо десь збоку, буде кластер, який буде звертатися до нас одноособово, там керівництво, і буде вирішувати вже від нас ті питання, які накопилися в тих IT-фахівців, які знаходяться тут на Закарпатті. І таким чином ми вирішили, що давайте спробуємо створити цей кластер, щоб він запрацював. І таким чином можна було якось допомогти тим IT-фахівцям, у яких почали з'являтися проблеми, ну, побутові, тому що вони там покинули там сім'ю десь, покинули будинки, покинули родини там свої, все, що було, і мусили починати нове життя тут на Закарпатті. І у нас ще така була мета дуже важлива, що зупинити, не зупинити, а якось так зробити, щоб вони лишилися тут на Закарпатті, не виїхали в Польщу, в Венгрію, не виїхали в Словакію, а далі. Тому що ми прекрасно розуміємо, наскільки важливо зараз валютна виручка, говоримо так, як є, для України в цій ситуації, в якій ми зараз опинилися. Тому було дуже важливо, було, кажу ще раз, дуже багато намагань створити цей кластер. І все ж таки нам вдалося це зробити. І ОВА дуже приклала багато зусиль. І кластер сам, уже асоціація цих компаній, захотіла мати своє представництво тут на Закарпатті, своє право свого голосу. І територіально ми створили Закарпатський IT-кластер. Чим ми дуже пишаємося, і дуже для нас важливо, що він все ж таки запрацював. І вже в нього є генеровані ідеї, ініціативи, які б вони хотіли тут впроваджувати. І я думаю, це тільки початок. А що вдалося вже за 2 місяці досягти? Які, ну, такі яскраві результати?
Ну, по-перше, сам кластер створювався дуже довго, тому що це 12 компаній-засновників, кожен свій статут, кожний статут вони мали погодити в себе з керівництвом. Не завжди керівництво знаходилося на Закарпатті, була вичитка статутів. Вони узгоджували, написали окремий статут для кластеру, який би мав весь спектр того, що вони хотіли тут, і вони всі це узгоджували. І вони це узгодили, і 5 квітня вже офіційно, юридично вони стали закарпатським IT-кластером. Зараз у них вже є багато напрацювань. Вони хочуть мати напрацювання у нас на Закарпатті в освіті, тому що тут немає як такого освітянського руху, щоб підготовлював IT-фахівців, вже готових для IT-компаній. І є бачення у профтехучилищах започаткувати новий предмет, який би стосувався IT-галузі. Потім підготовка в профтехучилищі і вже потім університет, і вже маємо готового фахівця. Це все зараз вони узгоджують з керівництвом УЖНУ, з профтехучилищами, і вже вони готові створити науковий парк, який би був навколо УЖНУ, і разом з IT-кластером працював у системі освіти, тому що основна мета кластера – це також освіта. Одна з основних, що б вони хотіли тут розвинути – це освіта. А для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що до початку війни у нас було дуже слабо розвинено рух айтівців на Закарпатті. Тому, на жаль, війна дала можливість створити цей тут IT-кластер, але я вважаю, що краще, щоб він був тут, чи виїхав десь за кордон. І ми прекрасно розуміємо, що кожен IT-фахівець мінімум 3-4 робочі місця створює навколо себе. Це дуже важливо. І валютна виручка заходить в Україну. 30-40% своєї життєдіяльності вони залишають на тому місці, де живуть. А які ще переваги? Тобто маємо робочі місця, так, розвиток освіти, підтримка економіки. Що ще може Закарпаттю дати IT-кластер? Ну, ви дуже класно сказали, що це економіка. Це дуже важливо. Чи ми розуміємо, що Закарпаття не має великих індустріальних парків, не має машинобудівних великих заводів, але у нас є можливість зараз стати завдяки нашій природі, завдяки нашому такому спокійному уміру життя, можемо тут започаткувати такий IT-хаб, який дасть поштовх економіці Закарпаття. Для нас це дуже важливо, тому що у нас є туризм, і зараз з'явилася така можливість, як IT-галузь, IT-сфера. Вони готові нам допомагати в освіті, вони готові допомагати нам у економіці, вони дуже багато допомагають зараз Збройним силам, вони організовують навколо себе, вони донатять, вони шукають кошти. І вже дуже багато успішних кейсів вони тут започаткували на Закарпатті. А скажіть, будь-хто може доєднатися ще навіть зараз до IT-кластеру? І це обов'язково мають бути IT-компанії чи, можливо, і ФОПи? І куди звертатися? Як основа це є IT-спільнота. Тобто стати резидентами кластеру можуть ті компанії, які працюють в IT-галузі. Але стати партнерами, стати донором, інвестором може бути будь-люба якась компанія чи любий бізнес, який захоче допомагати, розвивати, який також має користь із IT-галузі розвитку свого бізнесу. Тобто кластер бере резиденти тільки IT-компанії, але партнерами і бізнес-партнерами можуть стати будь-яка компанія, чи будь-який банк, чи будь-яка економіка, яка би хотіла долучитися до розвитку Закарпаття IT-кластеру. Тобто, фактично, IT-кластер – це такий собі організований, ефективний спосіб евакуації бізнесу, так? До нас на Закарпатті. Ну, я би так не казав евакуації бізнесу, я би сказав, що це така комунікація, така спільнота, яка дає можливість вирішувати питання IT-бізнесу в якийсь консолідований спосіб. Тобто, я вже говорив, спільнота, тому що почути всіх неможливо, але якщо є керівництво, якщо є засновники, вони можуть доносити це до всієї спільноти, яка знаходиться зараз на Закарпатті. Це дуже важливо. І ми, як влада, маємо можливість почути їх тоді. Вони вже по своїх компаніям дуже легко рознесуть. Ми це не можемо. А вони почули нас, ми вирішили, допомогли їм по їхнім якимось питанням, вони це вже доносять до своїх IT-фахівців. А можна конкретніше, чим саме Закарпатська обласна військова адміністрація допомагає, сприяє функціонуванню IT?
IT-кластера? Ну, на початках це було дуже хаосно, вони не знали, куди звертатися. Перше, де поселитися? Далі, а де можна побудувати офіс, або де можна винайняти офіс, а де релокувати бізнес, а де зареєструвати ФОПа, де зареєструвати юридичну компанію. Тобто питань було дуже багато, а також було дуже багато питань з бронюванням, що їх дуже бентежило, яким чином людина працює. Мусимо також цю тему зачепити, тому що вона досить така важлива. Якщо людина більше принесе користі економіці України, економіці для розвитку України, то може краще, щоб людина залишилася і працювала, і принесла це конкретними якимись економічними зисками для України, чим буде просто десь в казармі, буде десь з автоматом, але не може воювати, тому що специфіку своєї роботи не вміє цього робити. То от таким чином ми десь почали підходити до цього питання. Тобто IT-працівники, вони мають певну бронь? Ну, до нас звернулося Міністерство цифрової трансформації, до нас зверталися самі компанії, ми потім зверталися до Міністерства економіки, Міністерства оборони щодо згідно бронювання IT-фахівців не критичних професій, тому що є критичні професії, які ми не можемо бронювати. Є вози, які забороняють. Тобто, якщо людина вміє керувати там танком, вона буде керувати танком. Або якщо людина артилерист, вона буде артилеристом. Тобто ми прекрасно розуміємо, в якому стані ми, і ми не хочемо спекулювати, ми тільки хочемо допомагати. Чи активні закарпатці? Чи долучаються фахівці наші місцеві до кластеру? Так, є Peterson App, компанія, яка є в засновниках, є Estalent Commerce, є Sigma SoftSorts, тобто є компанії фактично, і навіть засновниця кластеру, не засновниця, а CEO кластеру, директор кластеру, сама родом з Закарпаття, щоб ви розуміли. Тобто вона все життя прожила в Києві, але народилася тут на Закарпатті. І що я для себе побачив за останній період, що дуже багато ми маємо талановитих людей з Закарпаття. Вчора мав зустрічі Банза, велика IT-компанія, також дівчина з Закарпаття, керує величезною компанією. Тобто наші фахівці, як кажуть, мають хист до IT-сфери. Дуже приємно було. Фактично зараз половина IT-кластеру – це закарпатські IT-компанії. Тобто слід закарпатських IT-компаній. Якщо ми говоримо про поштовх в економіці краю і так, України в цілому, чи можливо вже підрахували, скільки це буде бюджету вливань у відсотках чи надходжень? Якось можна трошечки фактами? Дивіться, зараз іде, скажімо, встановлення кластеру. Вже вони мають у кластері 50 компаній-резидентів. Це дуже багато, повірте мені. Є такі області, які багато років не могли зробити те, що Закарпатський зробив буквально за 2 місяці. Тобто 50 компаній великих резидентів – це вже дуже успіх великий для Закарпаття і для всієї України, тому що ми їх змогли тут акумулювати, не відпустили за кордон, стараємося їм дати те, що вони хочуть, щоб вони і не втручання. Якраз Віктор Федорович наголошував на тому, щоб не втручатися в роботу IT-галузі. Вона сама все зробить без нас, ми маємо тільки їй допомогти. Тому мені дуже приємно, що було дуже багато намагань, і все ж таки ми його створили. Зараз ми маємо його тільки підтримувати, як кажуть, лілеяти, хуліти, щоб він у нас розростався і був більше. Вже є біля 300 ФОПів, які подали заявку на участь у резидентстві, у кластері. Тобто галузь розвивається, і компанії, і ФОПи мають можливість, які мають відношення до тієї галузі, вступати в IT-кластер Закарпаття. Тобто IT-кластер буде масштабуватися і надалі? Чи виходимо на міжнародний ринок? Масштаби будуть збільшуватися? Чи, можливо, йде мова про створення ще одного якогось IT-кластера? Ми хотіли би, щоб це був закарпатський IT-кластер, і хотіли би, щоб навколо цього кластеру ліпилося вся IT-спільнота, обростала. Зараз на розгляді є ще дуже багато компаній, які готові вступати, які готові десь підтримувати. Я тільки можу сказати, що величезні інвест-компанії готові підтримувати, величезні банки, такі як Корсиббанк, Паріба Груп, такі як ОТП-банк, Альфа-банк, Уніка-компанія, тобто Розетка, Аякс. Тобто ці всі компанії готові підтримувати закарпатський IT-кластер. Це дуже важливо. І в самому кластері дуже сильні IT-компанії, такі як Genesis, як EPAM, як Sigma SoftSort, Stound Commerce, Peterson Apps, Parimatch.
тобто Intellias. Це величезні світові компанії, які мають представництво по всьому світу. Вчора вже говорив Банза компанія, вона має офіси в Каліфорнії, Абу-Дабі. Тобто, щоб ви розуміли масштаби, вони всі дуже потужні. І, наприклад, тут відкрито вже 5 величезних офісів, де працюють по 150-200 людей в одному офісі. Десь запрошую вас пройтися, ви будете дуже задоволені. Тобто воно вже закрутилося, вже робочі місця, вже вони працюють. Якраз ми були з головою, їздили у склад, компанія дуже в оборонці, в охоронці, по охоронній напрямку працює. То в них вже 105 людей вже працює тут в Ужгороді в одному офісі тільки. Тобто ця галузь є дуже важлива. Якщо було з розрахунку 2 мільярди доларів того року, минулого, то зараз є бачення у Міністерстві цифрової трансформації, у президента, що це має бути біля 10 мільярдів доларів. А це велика частка ВВП України. Так, це вже серйозна така заявка, так, як то кажуть, на перемогу. І варто тоді говорити про перспективи. Перспективи, я вам скажу, що практично половина всіх релокованих підприємств, компаній, це половина на Закарпатті, 47% – це IT-галузь. Щоб ви розуміли, наскільки тут вистрілила ця історія. Нам є чим пишатися, і варто справді підтримувати IT-галузь, розвивати її на Закарпатті. І хочеться побажати успіху всім, і IT-кластеру, представникам його, і звісно, представникам влади, адже без вашої підтримки теж не буде поштовху в економіці. Тож дякуємо вам, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.